Чого ви очікуєте після підписання угоди про асоціацію з ЄС? Яких змін? Знаєте, на нас сильно аж на 100% краще не може бути аж ніяк. Я думаю, що ми будемо ближче, так як ми місто почти на границі з Європою, що ми будемо і культурою ближче до Європи, і сознанням. Надіємося, що будуть ліпші, що буде, по-перше, щоб була віза. Яких змін ви очікуєте після підписання угоди про асоціацію з ЄС? Ми очікуємо, яких ми змін очікуємо? Самих найкращих, щоб все було добре у нас в нашій країні, щоб війни не було. На краще, лише на то сподіваюся, що буде краще, щоб не було війни, щоб ми спокійно могли жити і наші діти. Будемо єдиною родиною, я думаю. Лише бо ми ся туди вписали гарно. Ми ж біднота така, по столаші задрипані. Ні культури, ні чистоти, ніякої фени. Не чи європейського, а як там станеться, не знати. Не знаю, і що буде. Нам ще до Європи далеко. Я думаю, що робота може появитися, що молодежі буде де робити. Таке, а ж не буде роботи, та й не покращиться річ. Доки в себе не наведуть порядок, то і діла не буде. Зміни на краще. Європа і Європа. Прогрес і краще життя. Треба, щоб були зміни на краще, бо дуже стало тяжко. Дуже стало тяжко, і зарплати в нас не такі, як має бути, і ця війна.